Керівниця оборонного комітету Бундестагу Агнес Штрак-Цімерман привітала рішення німецького федерального уряду щодо постачання до України бронетранспортерів «Мардер». Давайте у німців зараз все заберемо. У нас стануть сапсани. От завтра стануть. Вона також висловила сподівання на те, що наступним озброєнням, яке країна поставить Збройним силам України, нарешті будуть танки «Леопард-2». Це велике полегшення, що уряд Німеччини та особисто канцлер нарешті розчищають шлях для постачання бронетехніки в Україну. Це відбувається дуже пізно, але не надто. Наші зусилля дали результат, але ми не здаємось. Після «Мардер» будуть «Леопарди», написала Агнес Штрак-Цімерман. Нагадаємо, що під час розмови з Джо Байденом канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що його країна приєднується до Сполучених Штатів у постачанні Україні додаткової батареї ППО «Петріот». Також, надаючи військову допомогу, Сполучені Штати постачатимуть Україні БМП «Бредлі», а Німеччина – БМП «Мардер». Обидві країни розпочали тренувати українські війська на відповідних системах. Тараса, хотів запитати ще з приводу техніки. От Буданов сказав, керівник ГУРМО сказав, що 2003 наступний рік, от вірніше цей рік, уже буде переломним, і що Україна має великі шанси вийти на кордони 91-го року, але для досягнення цієї мети нам потрібне важке озброєння, зокрема танки «Абрамс» і не тільки «Леопарди». Але американці кажуть, що нам ці танки не дадуть в силу тих технічних якихось обставин, от, неможливості забезпечити технічне обслуговування чи там ще якісь... Ну, як тоді досягати, в принципі, цих поставлених цілей, якщо ми не матимемо можливості мати таке от важке озброєння? Наскільки складно це взагалі буде робити? Я би не був таким скептичним, що ми його не матимемо. Я думаю, важка бронетехніка – це питання цього року, і воно буде позитивне. Вчора з'явилася інформація про те, що Франція передає колісні танки 105-мм гарматою. Це гарний крок в бік отримання потужніших систем. Американці зараз визначаються щодо можливості передачі БМП «Бредлі», М2, М3. Це ті машини, які ми з березня просимо, там декілька сотень одиниць, як мінімум. І які Штати, я впевнений, поставлять нам цього року. Питання танків, воно теж буде реалізовано цього року. Кількість, характеристики, це вже, скажімо так, питання глибших матерій, і там багато нюансів. Тому що можна передати старі танки, і вони будуть танками, але вони не дадуть того, що ми очікуємо. Можна передати нові суперкруті танки, але в обмеженій кількості, і їх не буде достатньо для реалізації наступальної операції. Можна передати танки в тій кількості, в тій комплектації, але у нас не буде кому їх опанувати. Знову ж, західна техніка створена, розроблена під західну архітектуру ведення бойових дій. У нас це все відрізняється. Наші штати не зовсім підходять під західну техніку. Це все треба міняти, це все треба на практиці випробовувати і дивитися, як воно себе покаже. Тому тут немає простих відповідей на складні питання. Це все залежить від багатьох чинників, багатьох факторів, які подекуди розтягуються на роки. Тарасе, а у нас безпосередньо від нашого ВПК буде чим здивувати Русню найближчим часом? Не будемо називати там, умовно кажучи, що, але так загалом, ну, зважаючи на те, що туди щось прилітає. У нас потужний кластер безпілотної техніки. Ми зараз, ну, не лідери в світі, це гучно сказано, але з точки зору кількості появи нових гравців на ринку, кількості нових продуктів, ми, напевно, зараз топ-1 в світі. І з часом частина цих фірм, проєктів вмре, це нормально, частина з них вийде на пристойний рівень, і ми будемо їх продавати за кордон після перемоги. І до того часу ми будемо їх допилювати і використовувати в нашій війні. І це дуже сильна наша перевага над росіянами. Так, да, у них є більше готових безпілотників, їх орлани, напевно, найкраще співвідношення ціни якості в своєму класі в світі. Але ми дуже швидко рухаємося, і ми з точки зору там камікадзе, з точки зору ударних безпілотників, ми дуже динамічно розвиваємося. Ваш фонд зараз займається постачанням зброї, великої кількості обладнання, техніки. І скажіть, будь ласка, ну ви теж, очевидно, тоді під прицілом? Вашому життю щось загрожує? Та перестаньте. Ну чому? Кому треба?
Не треба себе недооцінювати також, тому що від роботи фонду залежить зараз дуже багато чого. Це правда, але я би не переоцінював ці всі ризики, загрози. Знову ж, ми знаходимося в умовах війни, повномасштабної війни, і тут плюс-мінус життя кожного громадянина є плюс-мінус під загрозою. Знаєте, хотілося б запитати вас, а що по русні? От ваш крилатий вислів став вірусним. Всі знають. Я сподіваюся, що цей рік остаточно затвердить як доконаний факт відповідь, і ми нарешті завершимо перемогою, поверненням Криму, вирішенням проблеми Придністров'я, і на цьому повернемося до нормального, спокійного життя, яке в нас було до 13-го року, напевно. А те, що вони зараз намагаються свою країну перевести на мілітарні рейки, і фактично там їхні оборонні заводи в три зміни працюють, клепають якусь зброю, фактично Росія демонструє, що вона готова грати в війну затяжну. Грошей у неї як у дурного бліг ще залишилося. Так, але знову ж, давайте подивимося, кого вистачить надовше. Зараз 10-й місяць. Вони мали там виграти за скільки? Пару тижнів, 10 місяців. Вони не виграли жодної великої операції. Вони отримали ряд величезних провальних операцій, або кампанії. Вони не досягли жодної стратегічної цілі. Вони фактично об нас обнулили свою армію. Да, вони набралися досвіду, да, вони зараз перелаштовують всю країну на війну. Але чи готова ця країна до цієї війни, чи треба цій країні ця війна? І що зараз ми говоримо про 100 тисяч вбитих, буде 200 тисяч, 300 тисяч. Чи готові всі тут гинути? Бо ми готові стояти на своєму і не поступатися. Чи готові вони приходити сюди всі і гинути тут? Бо поки що все виглядає так. А та чарівна чорна коробочка, яку ви показували, яку ви анонсували, вона вже поїхала до адресата? Там вже все, що треба, лежить у ній? Ви регулярно бачите її в новинах. Так, бачимо. І сподіваємося, що воно постійно кудись їздить. Постійно. Тобто сюрпризи будуть не і далі. Не завжди так успішно, як хотілося б, але на війні ви не можете ніколи гарантувати 100% успіх. Це нормально. Але, скажімо так, результатом задоволені. Із останнього, ваші великі збори, що вам вдалося закрити? Ми зараз реалізуємо великий проєкт, так звані «Довгі руки ТРО», по закупівлі 186-120-мм мінометів для кожної бригади територіальної оборони з кожної області в Україні. Загальний бюджет проєкту – 333 мільйони. В кожній бригаді, у нас їх 31, буде створено окрему мінометну батарею, яка складатиметься з так званих руків розвідувально-ударних комплексів, де в одній системі буде працювати засіб розвідки, цілевказання, тобто квадрокоптер, вогневий засіб враження, тобто міномет. І це все буде забезпечено там відповідними засобами зв'язку, радіостанціями, старлінками, пікапами для мобільності пересування, приладами нічного бачення для водіння вночі, планшетами, біноклями і пакетом навчання від наших інструкторів, що дозволить підвищити потенціал кожної бригади і по глибині враження противника до 700 кілометрів на посиленому заряді, і по потужності, тому що 120-та міна там в декілька разів важча, ніж 82-мм. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.